А кто ловил? Вы? Нет, у нас нет. Таня! Спрашивай, вот девочки, они рыбу ловили. Девочки, вы это наловили? Да, вот. А выбирать-то будет в сети. Она будет сушиться. Она сушится у нас будет. Потом будет еще второе блюдо. Да. Так. Это еще вода не закипела, да? Нет, вода не закипела. Толстолобик, а что за рыба? Толстолобик. И карп. И карп, и все? А да. Мелкой нету, это будет не двойная, не тройная, да? Мы тут еще кое-что для себя взяли. Ну, мать в виду для навара. И водку ж надо доливать туда. Горілочка буде в кінці, а не на початку. Коли вже будемо ставити таку невеличку крапку, обов'язково підійдете, побачите. Ми це... От ще одна команда на уху. Риба заморожена. Ось то роздуваємо. Картошечку чистять. Вітер такий. Розжигаємо. Так, ветерок вам поможе. Лука. О, лука сколько много. Так надо, да? Еще одна команда здесь уже. Ой, топор какой у вас древний. Да? Серьезно? Или... Нет, не знаю. Происхождение неизвестно. Так, а вот тут люди сидят. Не делают ничего, не варят, только ждут результата. Варим. Плачем, но варим. А где ваши будут? В смысле? А вот там спортсмены. Вы когда выходите? А я уже в 9-й школе. А, все уже. Понятно. Вот еще одна команда, это уже 10-я. Распали в ручейке бывшем, родничке засохшем. А на берегу Дніпра рибачки подлавлюють для ухи рибку, вдруг кому-то не хватить. Поймалась рибонька. А первая пошла, должна плыть регата мимо пляжа. Первая оторвалась от всех. О, махают! Привет, привет, мужики! Ніхто не буде секрет. А хто у нас взяв шарпову лопату, я одним подивився, що робити, що називається ця країна. Було вкусно. Так от і приїжджу. Береш казан. Привет. Друга команда. Уже пеночка появилась. А? Пеночка. А то пеночка, уже бросили, да. Рыбку, да? Пеночка, да. Красная. То есть уха благородная будет. Да, да, да. Гумілкович, Гумілкович, але не нашим капітаном. Правильно, 1808. Ось це гарне. Ну, нас же тільки... Жан-Жак! Ні, давайте подумаємо разом. Тут кажуть, Жан-Жак вже. Ціле потомство виноградників. Жатон. Правильно, команда. Фішка, перша школа. Перша школа, фішка отримує 1 бал. Правильно, молодці. Наступне питання. Перша назва майбутнього бренда Таврія. Так.
перша назва. Тільки-тільки як починалась їхня історія. Так, ну коньяк всі ми любимо? Ну, ближче, тільки по тому, по чому я ходжу, але ще з доповнюючою назвою. Піски, таврі, піски. Та які ж піски? Піски, але які? Але я привіт. Ні. Піски Херсонщини. Ні. Піски таврі, піски таврі. Ні. Піски чоловіки, я прибляю. Молоді, а ще є... Піски мастер. Старі. Пішка, доступні вам, молодці. У команди «Фішка» вже 2 бали. Так, давайте, капітани, настроїлись, давайте відповідати. Подумайте, коли з'явився перший коньяк? В якому році? Так, в якому році з'явився перший коньяк? Ні, коли з'явився офіційно. Ну, приблизно, кажіть, якщо буде гаряче, ми вам зарахуємо. Якщо буде близько, ми вам зарахуємо. Ні, трошки пізніше, пізніше. А за 1907 год? 30. Ну, близько, вже близько. 1965 рік. Команда «Фішка» 3 бал. Давайте, друзі, отпуски, друзі, давайте підтримуємо. Команди, давайте не тільки слухати, але й гучно аплодисментами підтримувати наших капітанів. Нагороду такою красивою, дуже красивою назвою. Борисфен. Ні. Так, Борисфен кажуть. Ні, ні, Борисфен. Ні. Ой, у нас таке дуже гарне місто. Каховка! Так, зараховуємо бал. Так, команда? Юшкознавці! Бал! Отпуски юшкознавці, давайте! Вітаємо. Хоча б своїх підтримуйте! Скільки існує гран-прі у Бренда Дав'їм? 3, 5! Хто більше? 7! 5! А подумайте гарніше! Ще більше! Недооцінюйте! Та менше 17. 11. Більше 10. 12. 12. Команда «Сокіл» отримує ще один бал. Команді тоді і вам, і «Сокілу» по балу. Один. Вам також бал. Підказую. Але о, кранову. Марія, далі поїхали. Марія, кранову потрібно. Думайте, ви всі знаєте. Я впевнений, що всі ви знаєте. Зем'ян. Алекс. І коньяк. Домашній. Пов'язан з назвою міста. Молодець. Команда ухажори. Херсон. 15 років витримки. 42 градуси Цельсія. І останнє запитання. Який коньяк в період пандемії в Нью-Йоркі завоював золоту медаль? Молодець. Ухажори. Імперіал. 25 років витримки. Підтримуємо, друзі, давайте поаплодуємо. Так, скільки ми отримали бали, команда «Фішка»? 4. П'ять, команда «Ухажори», 5 балів. Команда «Ухажорів» перемагає облиски. Запрошуємо для нагородження. Штанько Світлана Геннадівна, спеціаліст по організації та проведення екскурсій і дегустації «Таврія». Будь ласка, оплески! Дякую!
Капітани, не розходьтесь. У нас буде ще одна вікторина, але вона пов'язана з вашим, з вашою улюбленою стравою, юшкою. Вікторина, ви готові? Точно. Давайте. Готові. Це вже трішки проще. Так, це буде трішки попроще. Це ви все знаєте, любите. Перше ще питання. один приз розігруємо. Який гриб називається? Слухаємо уважно, друзі, уважно, капітани. Уважно. Це по вашій темі, тому слухаємо, юшковари. Який гриб називають червоними, хоча м'ясо у них біле, а ікра чорна? Який гриб? Осетрових, правильно. Команда Сокіл, перший бал. Команда Сокіл, один бал. Далі, питання. Наступне. Яка риба не реститься в найлютіші морози? Макарась. Ні. Щука. Ні. Корзак. Ні. Яка риба не реститься в найлютіші морози? Ні. Форель. Ще варіанти? Давайте, думаємо. Майже. Так, рибак, ну, юшковари, давайте, думаємо. Ні. Ні. Підсказуємо їм. Ну, давайте, риба на букву М. Мойва! Ні, точно не мойва! А якщо розпочати ми? Менталь! Ми? Подумаємо разом! Ми? Ні! О, близько! Медуза! Така м'яка кінцівка! Ну не мучаємо! Добре, кажемо відповідь! Риба ми! Наступне запитання! Чи? Так, у Кажора один бал, у Кажора. Команда Фішка. Фішка перша. 2 бали. На якому континенті немає жодної річки? А яка команда? Знову у Кажори. Так, давайте вирішимо, чи тільки капітани відповідають, чи ще й помічники. Давайте тільки капітани. Ветер усиливается. Что вы там выиграли? Поплавок и все что? Поплавочек и душевные шарики. Коньячок у нас был один. Выиграли наши коллеги. Юшка-знавцы, который будет делиться с коньяком сегодня со мной. Вичка. Yes. Туристы собрались. Опытные. Рибаки, опытные повара. О! Народ подтягивается, уха уже скоро будет готова, и люди подходят. Подгоревшим салом. А ну вкуснее, наверное, еще будет подгоревшим. Да? Нет? Еще картошечка, пшено и будет знатный кулеш казахский. Такие как батьки есть. Так, уха еще не готова, уже очередь, да, смотри. Уже можно есть. Так очередь уже готова. Уже можно есть, да. Вот смотрите, термос был для пищи. Теперь сделали буржуечку такую классную.
А кто это у нас? Осень, да? Я не знаю. Красавец. А надо наискосок было рубать. Быстрее бы было. И полание, да. Увага, увага! Ми всі любимо свої рідне місто. Помічники, отримайте рибу, сміттєвий пакет та за сигналом починайте чистити рибу. Рибу потрібно почистити не тільки швидко, а й якісно. Всі чули, не тільки швидко, а й якісно. Так, помічники команд, вас повинно бути тут 9 команд. Давайте, 9 помічників, підходимо. Після конкурсу ви повинні прибрати за собою. Сподіваюсь, всі почули. Давайте розміщуємося. Ось у нас столи. Ось. Команда яка? Тюлька. Тюлька. Команда Тюлька. Юшкознавці. Юшкознавці. Яка команда? Старічки туристи. Фішка. Ухажори. Ухажори. Ще де команда? Кульбаба. Так, кульбаба. Рибу не тільки лушпиня, а ще й всі внутрішні. Їхні особливості. Всі нутрощі чистимо і в пакет, друзі, що було. Прибираємо все за собою, обов'язково, але чистимо не тільки швидко, все. А якісно, і жабра, все достаємо, була... жабра, нутрощі. На рахунок три, приготувалися? Стоп, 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 зачекайте, ще одного немає учасника, де він відійшов. Він біжить з пакетом. Так, старічок-турист, давай з собою помічників гукай. Так, розпочинаємо. Один, два, три, поїхали! Підтримаємо команд! Підтримуємо, друзі, сильніше, сильніше! Всі, всі тримаємося, всі сюди! Чистимо повністю, друзі, внутрішні, жабра, все витягуємо, витягаємо і складаємо у сміттєвий пакет, друзі. Не тільки швидко, але й охайно, друзі. Час, друзі, час у нас з вами не піджимає. Чистимо як можемо, давайте, друзі. Чекаємо. Перших трьох переможців. Так, тільки перші три переможці. Так, команда. А голову, а голову. Давай, давай. Так, команда фішка. Команда фішка, ухажори. Ухажори, третій. Конкурс у нас є перші три переможці на швидкість чистки риби. Просимо вас вийти сюди попереду столів. Це команда фішки, команда ухажори та команда старички-туристи. Так, і робоче місце, друзі, всі за собою робоче місце прибираємо. Ми обов'язково перевіримо. Так, команда фішка зі своєю рибою, ухажори і старички-туристи. Давайте виходимо. Зараз усі разом. Зараз всі, хто присутні, нам. Всі, хто присутні, ми з трьох виберемо одного переможця. Допоможіть нам обрати найчистішу рибу у помічників перших трьох. Давай. А останні нам допомагають. Перші почисти. Зачем вона тобі нужна? А гуку. Уважно. Так, друзі, давайте всі, хто тут присутні, ми зараз всі з вами оцінюємо рибу і виберемо з нашими глядачами, яка риба тут найкраще почищена. Давайте всі разом, давайте підійдемо, подивимось і проголосуємо. Давайте всі подивимось.
щоб було незалежне, незалежне з нами мнення. Жабри, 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 посмотрите. Жабри. Заметьте, ухажерство. Это ваше шоу для уха. Да, да, давайте подивимося ще й на розмір. Звичайно, так, журі. Журі, це ви, наші шановні глядачі, присутні гості міста, ви наші журі. Без вас ми не будемо давати бали командам. Ну, ставочки в туристів теж велика риба. А давайте ми зараз по оплескам. Так, підходьте всі сюди підходьте, а ну-ка. Друзі, друзі, допомагаємо. Давайте, всі підійдіть сюди, друзі, хто у нас буде оцінювати. Давайте по оплескам, і так. Ухажор. Так, друзі, хто підтримує ухажорів на рахунок три? Так, друзі, команда «Фішка»! І, друзі, команда «Старички-туристи»! Ну, голосніше! Так, у нас тут два претендента на перемогу. «Фішка» і «Ухажори». Давайте ще разочок! Команда «Ухажори»! І команда «Фішка»! Хто кого із вболівальників перекричить, тому і приз. Давайте так. Давайте, знаєте як? Давайте, давайте так. Наші вже пішли. Дивіться, ми знайшли вихід. Давайте, знаєте як? Давайте просто... Можна сказати? Можна сказати? Є дама, я даю победу вам. Победу одержали «Фішка». Так, у нас два переможця. «Фішка» і «Ухажори», друзі! Оплески! Оплески, друзі! Саша, яка команда? У нас «Юшкознавці». «Юшкознавці». За вас. Тримайте баланс, вас тут знімають. Я думаю, що це буде наваритися найсмачніше. Бо тут професіонал. А хто? На дереві. Мужики відпочивають, а дівчатки працюють. Воля, вас грає героєм. Ви ж стає щастя. Ворота. Чоловіка лівого. Все, машина. Ми граємо до друг, воротів. Дорожка. Ну, давай, давай. Баратай. Независимо. Ну, не от вас, не от меня. И это... Прямую очку. Да. Правильно? Мы играем по времени, 5 минут. Заканчивается время, я свистну. Первый тайм. Там, ну, чуть-чуть. Берегу попусти. Давай, давай. Давай, давай. Так, так. Еще раз, не разрешу. Все, просто забивай. Больше. Короче, вратарь стоит, когда я ему голосу беру. А вратарь? Вратарь вообще отдельно. Мы играем дорогу против дорог. Мы играем против Поехали. Оп. Саня. Оп. Пасик. Забей. Да забивай. 1-0. Хорошо. Поехали. Башняк отсюда. Вы отсюда его. Разводите отсюда. Да. Давайте, а 1-0 взяли мы. Все, все, лицо, лицо. Поймал. Задом. Поймал. Уже красиво, да? Добра. Всіх вітати раз!
Є місто наше. О, уже готове почти, да? Почти, ну ещё. Не хватає, дядя. Брежечка. Місто, куди хочеться повертатися знову і знову. Так оспівував Новокаховку наш земляк, поет Анатолій Бахута. У нас в Каховці не те, що у вас. У нас і вода то не гірша за квас. У нас і вино є. А що за вино? Ви, може, якесь і пили, не воно. У нас таки справді багатько чудес. У нас і Дніпро єсть, і море, і ГЕС. Куди там вам, бідним, до нас? Нікуди. У нас і поля, як поля, і сади. А вулиці, парки, об'їдьте весь світ. Ви стільки не знайдете зелені, квіт. Є що говорити, так це ж не секрет. Нас кожен закоханий хлопець поет. А що за дівчата, аж серце трясе. Як тільки 17, богиня і все. Ну вся ти дітей, ну малята ж і то. Якщо не Гагарін, то значить дідов. У нас і земля, то не те, що у вас. І небо у нас вище в тисячу раз. Та й сонце у нашому небі не те. У вас воно срібне, а в нас золоте. Сьогодні хоч і прохладно, ветерок, зато дождя нету, як вчора. Так, немножко одеться нормально. Чистого жеренця вечір воду п'є, а в близької тиші голос перепілки, духа мови кличе, що у серці є. Я землі цієї паросток зелений, я цієї вісі крапля дощова. Заплуюсь у мене, приросли до мене, жито і дерева, квіти і трава. Ні для мене щастя іншого не треба. Хоч була тривога, очі вам пече, лиш би рідний голос, лиш би рідне небо. Опускати руки на моє плече. Ні для мене щастя іншого не треба. Хоч була тривога, очі вовпече, лиш би рідний голос, лиш би рідне небо, опускали руки на моє плече. Краю мій коханий з батьківським порогом, свідком мій високий з маминим чолом. Я прийду і стану з дальньої дороги, я прийду і стану під твоїм вікном. Ні для мене щастя іншого не треба, хоч була тривога, очі опече, лиш би рідний голос, лиш би рідне небо, опускали руки. Голос, лишь бы небо, опускай.
Каховка утворена на початку 50-х років на місці село Ключове. Місто будувалося одночасно з будівництвом Каховської гідроелектростанції, як містечко для гідробудівників, мешканці якого з самого початку іменували населений пункт як Нова Каховка. Назва швидко прижилася і згодом стала офіційною. Днем народження міста вважається день присвоєння йому назви Нова Каховка, тобто 28 лютого 52-го року. У 1958 році стару частину місту занесено до світових пам'яток архітектури як місто, що збудоване за єдиним планом. Таких міст, окрім Нової Каховки, у світі ще два – Бразилія та Санкт-Петербург. Старе місто – історичний район, з якого почалося все місто, збудоване за єдиним планом від самого початку. В основі забудови двох та трьох поверхів будинки з черепичними або шиферними дахами. Багато будинків прикрашені орнаментальними пано в техніці різьблення по сирому тиньку, створеними художником Григорієм Довженком, одним із учнів Михайла Бойчука. Їх називають кам'яними вишиванками. Район обмежений вулицею Героїв України та Дніпровським проспектом, які разом з вулицею Історичною тягнуться паралельно Дніпру. Ще одним відомим місцем у парку є, друзі, казкова Діброва, яка знаходиться ось тут, неподалеку від нас, друзі. До його складу входять зоопарки із тваринами, дитячий майданчик та виставка різнокольорових скульптур, вирізаних із дерева. Казкова Діброва з'явилася у 1990-х роках, коли місцевий підприємець, скульптор-різьбляр Новороцький заснував надзвичайний парк із маленькими ставками та струмками. Щорічно у місті відбувається міжнародна виставка та Таврійський ярмарок, міжнародні економічні форуми, міжнародний туристичний форум «Таврія туристична», виставка «Світ городника», рейтинг популярності та якості «Дніпровська перлина», спільні міжнародні економічні місії, в рамках яких проводяться різні конкурси з дегустації вин, коньяків, пива, кондитерських виробів, конкурс на кращу рибацьку юшку, а також фестиваль мод та музичний фестиваль «Таврійське джерело», вітрильна регата, спортивні змагання, туристичний зліт. Я перерву. Називається на півроб 3. Давайте, друзі. Конечно, они вот это учудили целиком кидать. Что, не сварил ты еще? Футбол продолжается, мини-футбол. Вот Третьёк организовал такой парень. За свои средства все. Как страхнуть. Конкурсом від нашого спонсора «Таврія». Давайте, друзі, з праздником вас! Праздником вас! І вас теж! А що це ви без мужичків? Все замечательно, з'єм юшку! У півтора десятки фраз лише скажу я цифру три. Приз негайно ти бери. Всі запам'ятали, що потрібно робити. На рахунок три, коли ви почуєте три, потрібно брати приз. Вставайте ближче, ближче вставайте. Це приз. Але не дивіться. Так, давайте стоїмо рівно, стоїмо рівно. Друзі, на рахунок тільки три. Зрозуміло? Коли вірші запам'ятати хочеш, їх не зупри до пісні в очі. Візьми і на ніч повтори. Разок, другий, а краще. 10, поклали. Одного разу ми піймали щуку, розпотрошили
А всередині рибок дрібних побачили і не одну, а цілих сім! Ді, треба їх убирати. Мрія хлопець загартований стати олімпійським чемпіоном. Дивись на старті, не хитруй, а чекай команду. Раз, два, марш! Одного разу поїзд на вокзалі мені 3 години довелося прочекати. Є переможець! Як вас звати? Женя. Євгеній, вітаємо! Проходьте всі помічання! Вітаємо переможця, друзі! Ось так легко і невимушено приз забирає собі свій переможець. Пішли на рибалку і заблукали, друзі. Перша команда підходить. Давайте, вон сюди. А друга команда сюди до нас підходить. Ось сюди, до мене. Давайте, одна команда до мене підходить. Ось сюди стає. Ось сюди. Один за одним. Почали! Поїхали! Далі, друзі, ми підтримуємо, ну ж, бо облиски, глядачі! Глядачі, підтримайте облисками! Команди стараються, команди... Давайте, давайте, друзі, підтримуємо, підтримуємо облисками! Ага, тут до нас приєдналися знатні болотохтівці, які вже не перший раз перебираються через болото. Давайте, давайте, підтримуємо облисками! Ну ж, друзі, якщо у вас є тут ваші, з вашої команди, якщо у вас є тут люди, то давайте їх підтримувати! І в іншу сторону тепер, поїхали! Ну ж, друзі, підтримуємо, давайте поаплодуємо ще раз ось, колосніше! Давайте, друзі, давайте, підтримуємо, ну як це ж так? Давайте нашим допоможемо! А може нашим тут кричати? Підтримуємо, друзі! Очередь образовали. А я батько тут. Час до команди підійшли. Він один. Я думаю, треба ще один конкурс провести, щоб ми бачили, хто ж з нас кращий. Наступний. Зараз знову буде дуже гарячо. Та як зможете, так і біжіть хоч. Так, друзі, давайте біжати тільки передом. Скажіть, коли будете готові? Тільки передом бігти. Передом. Готувалися? Давайте поаплодуємо нашим учасникам. На рахунок 3. 1. 2. 3. Поїхали!
таксі добіжу, давайте до кінця. Молодець! Підтримуємо! Підтримуємо оплесками. Пройти так само. Так, хто розірветься, друзі, давайте так, якщо ви розірвалися, ви вертаєтесь назад. Зрозуміло? Хто розірветься, повертається назад. Ну, хто перший, можна, так, давайте. Ну що, команди готові? Вболівальники готові? Але уважно слухаємо, на рахунок три, добре? Один, два, трамвай! Трамвай, ну куди ж це не три? Стоп, стоп, стоп! Назад, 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 неуважно слухали. Не, назад, назад, неуважно слухали. Назад, всі на три колеса, я скажу. Один, два, трактор! Трактор, ну куди, це ж не три? Це трактор. Два, трамвай! Ага. Один, два, три, поїхали! Так, на присядки, на присядки! Не встаємо! Вперед, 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 ідіть, ідіть! Мерші, мерші! Держись! Ні, не виходить, ти на присядки! Уперед, уперед! Так, але ми з вами не розслабляємось. Не розслабляємось. У нас ще один конкурс для вас. Три, поїхали! Раз! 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 Друзі, підтримуємо! Давайте всі оплески! Що продукцію Таврія добре знають і полюбили не тільки на Батьківщині, а далеко за її межами. Тому команди обов'язково отримують призи від нашого спонсору Таврії, яка розширюється географія продукту в Таврії. Больша! Друзі, давай, вже готов, да? Я підходжу до роботи. Так, стоїм, ждем мама Куліша. Так, так. Вітаємо всіх з тим міста. Чекаю вас на УХА. Стоїм машина будівника? Так, да, ось так. Стоїм машина строїтеля, це правда. Сьогодні забули про цей праздник. А воно здорово. А що це? Вперед! Що є першою основою туризму, друзі? Ребята, на второе место команда «Подышки». Ихно. Ихно. Ихно первое место. Нет, Санечка, второе место! Второе это не первое, оно было близко. Константин! Понял, да? Кавчику! Так, ну, а это я. Это тебе. Спасибо, Дима! Это что, за первое место? Нет, у меня второе место. Спасибо. Дмитрий!
И наши победители, команда студенты. Итак, Кирилл Мовчан. Поехал, Кирюха. Начинаем его. При коронавирусе. Никто, Виктор, лучший бомбардир. 5 на 7. Заколотил. 5. И Абдулов Ярослав. Маленький матч. Так, это еще. Я не курю. Ви зможете тільки після нагородження переможців. Для цього відведено куточок на пляжі. Ось подивіться міського пляжу. Дотримуємося також дистанції. Не забуваємо про це. Так, хто ще не приніс команди учасники юшковари? Хто ще не приніс свою юшку, тому давайте до нас, сюди, до столу журі. Ось сюди отіли свою юшку, сюди потрібно. Шановні гості, гості нашого свята. Роздача юшки буде централізована. У нас буде переможець, а потім будемо роздавати юшку. А от тепер пробуйте. Поняли три ряда виды, как положено. Так, это белая стрела. Відходим, тримаємо. Не дала, да? Мы их розігріваємо. Шановні гості нашого свята, ми не торгуємо учасників команди. Шановна команда, это тоже белая стрела. Ну что, я похож на белую стрелу. Я сами два стрела отдал честно родине. Теперь хочу немножко дать. Пацаны, уки хочешь? У меня нет уфи. Вже час прийшов, все, виносимо сюди за столи, давайте. Поки, друзі, поки наше журі виявляє, у кого ж найсмачніша юшка, команди можуть потихеньку зносити сюди до столів вашу юшку з казнами. Давайте, друзі. Команди, учасники, всім увага! Хто стоїть, кожен, хто стоїть, а кожен не хоче спробувати.
Санюшку с ночной. На любой славянской гулянке ты услышишь песню порядка. Даже ночью из позаранку. Так, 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 команди учасники, все, всі сюди, давайте, всі, хто тут присутні, підходимо сюди, друзі. Оголошення, друзі, друзі, всі послухали, всі підходимо, зараз у нас шановне наше журі буде зараз казати результати конкурсу, друзі. Тому уважно слухаємо, всі підходимо сюди, друзі, давайте, давайте. Шановні учасники конкурсу, шановні гості. Сьогодні День міста. Всі команди сьогодні дуже добре попрацювали для того, щоб приготувати смачну юшку і порадувати всіх гостей, які завітали на це свято. Тому ми сьогодні об'явимо всіх учасників, які завоювали призи, грамоти і стали переможцями. Я запрошую для нагородження команду юшкознавці. Юшкознавці, будь ласка. Юшкознавці. Нагороджується команда в номінації «Смачна юшка». Будь ласка. Юшкознавці, підходимо сюди. Номінація «Смачна юшка». Оплески. Дипломом нагороджується команда «Ухажори». Номінація «Особлива юшка». Номінація «Особлива юшка» «Ухажори». Фото, вот камера, давайте смотрим. Номінації «Прозора юшка» нагороджується команда «Тюлька». Номінація «Прозора юшка» отримує команда «Тюлька». Оплески, друзі, більше, більше оплесків. Я номінація «Класична юшка» нагороджується команда «Старички-туристи». Старички-туристи, сюди підійдіть, будь ласка. Старички-туристи. Де вони, не бачимо. Старички-туристи, сюди для отримання номінації. Все, біжуть, біжуть. Номінації «Пікантна юшка» дипломом нагороджується команда «Курінь» імені Віталія Галети. «Курінь» імені Віталія Галети, підходимо! В номінації «Дубняна юшка» нагороджується команда «Кульбаба». Оплески, друзі, давайте всі-всі підтримуємо, давайте. Чому тут зібрали, щоб всім було приємно? В номінації «Запашна юшка» нагороджується команда «Сокіл». Команда «Сокіл», номінація «Запашна юшка». Оплески! Собаки. Приз собачих симпатій. В номінації «Традиційна юшка» нагороджується завод «Часткових риб». Вони знаходяться в будинку культури.
Федерации «Сытна Юшка» нагороджується команда «Біла Стріла». «Біла Стріла», підходимо! Оплескаємо! Друзі, давайте, всі друг друга підтримуємо! А зараз, друзі, особлива увага! Особлива увага, друзі, всі слухаємо уважно! У нас вже 9 команд отримали подарунки, дипломи, а стався головний приз. Найкраща рибацька юшка нагороджується команда «Фішка». Загальноосвітня школа номер 1, будь ласка. Найкраща рибацька юшка, друзі, підтримуємо оплесками! Головний подарунок. Так що дозвольте ще раз поздоровити всіх учасників, переможців і всім смачного! Будь ласка, пустуйте юшку і думайте, що на майбутній рік нам можна тут також зустрітися. Всіх святом! Ну що, друзі, до роздачі юшки приступаємо! Поїхали, друзі, коштуємо смачненьку юшку від наших команд! Всім гарного настрою, друзі, і зі святом вас! Всі команди, учасники для роздачі юшки мешканцям нової Казбовки. Підійдіть сюди. Сьогодні роздаємо юшку. Команди, учасники. Друзі, гарного настрою та смачного. Сюди приходите по кругу всі, пожалуйста. По кругу, щоб я не відривалась на всі часті. На всі сторони. Держи сильно. А я там побольше надо, и он тратит много энергии на стихи. Все набросились на юшку. Ребенок плачет. Не наступить. У Лены самое вкусное выбрала, да? Боже, это вкуснятина, это вкуснее юшки. А чья? А, это... Ты кулиш пробовали? А не попробуй. Не, я занятый. Попробуйте кулиш Власова. Власова? Да, Юрий Валентинович, а попробуйте просто кулиш. Це ни с чем не порівняно. Мои коллежанки из Бугина. Ава! Спасибо. Пожалуйста. А ты что, уху, шоколадка вкуснее, да? Так, все, здесь уже заканчивается пиршество. Где же оно заканчивается? Наша вам половина ушла выступать. Только начинается. Шановні гості міста та ті, хто коштують нашу смачненьку юшку, спеціально для вас від команди «Тюлька», від команди «Тюлька» номер художньої самодіяльності, друзі. Друга школа, команда «Тюлька», номер художньої самодіяльності. Тому, друзі, давайте всі підтримуємо оплесками їх. Давайте всі, хто зараз їсть юшку, по оплесками давайте поаплодували і підтримали. Давайте всі разом. А що так слабо? Дуже смачно, гей, наша юшка, гей, наша юшка, дуже смачно,
Корнічук, попереду Корнічук, варить нашу юшку, варить нашу юшку, та й людей жде. Гей, наша юшка, гей, наша юшка дуже смачна. Або заду вся команда, або заду вся команда. Юшку наварили, себе похвалили, ми команда. Гей, наша юшка, гей, наша юшка дуже смачна. Гей, наша юшка, гей, наша юшка дуже смачна. Всім дякую! Разные кухи продолжаются, люди веселятся, поют, пьют, кушают.